будь мені кимось, будь мені, як тільки не звуть тебе, як я маяк, і якщо суть слова, то не суть, я стану м'якшим. Стань мені кимось, стань як хтось, кого маєш, і достатньо, щоб спокійно дожити до сна. Я не атом на станції, квартира не півпуста, люстра Франція, і я під нею проста, блискуча, але не глянцева, без поза, без статі. Чекаю тебе на паркетному старті, дома, дома, дома. Пасіть, пора, несіть торт, кричіть, пора, мій чорний скор. Мчить мене з пункту 5.